продавчиня Хмельницького центрального продовольчого ринку Ірина каже, її риба – ставків Хмельницької області, вона має на товарці документи, та після підриву дамби Каховської ГЕС покупці запитують, чи риба часом не з Дніпра. Ну, в останні времена. Звідки риба? З Херсона привезена. Ну, об'ясняєш, що живу рибу звідти не привезеш. Вона б вже заснувша була, вона б в живому вигляді до нас не доступила. Вже вони б її просто не довезли. Каже лікар ветеринарно-санітарної експертизи структурного підрозділу лабораторії Держпродспоживслужби Тетяна Тимощук, яка з приходом кожної партії риби бере зразки та робить дослідження. За її словами, влітку риба в ванні може жити найбільше 78 годин, на ринку її можна реалізовувати впродовж 2 діб, і то тільки коли риба жива і вільно плаває доверху хребтом. Лікарка розповідає, що може бути небезпечного в рибі. Паразити, які є небезпечними для людей, це діфілобутріоз, є такі опісторхоз, вони найнебезпечніші. Вони, їхні місце локалізації – це спинні м'язи, це личинки там зберігаються, не самі гельмінти, а їхні личинки. Із її слів, до споживача доходить тільки риба, яка після проведення ветеринарно-санітарної експертизи відповідає вимогам з якості. Таким видають експертний висновок, та цьому передує ряд інших експертиз, каже завідувач лабораторії номер 1 Ніна Бачмага. Ранньою весною спеціалісти виїжджають, обстежують ставки, відбирають зразки води на дослідження, зразки риби на дослідження. Лише після того власник цих ставків можуть виловлювати рибу і реалізовувати на ринках. За її словами, людей, які продавали рибу без експертного висновку, на ринках не може бути. Контролер в жодному разі не надасть торгового місця без експертного висновку. За словами Ніни Бачмаги, продукція, чи то м'ясо, чи то риба, чи то молочка, чи то овочі або фрукти, які ветеринарно-санітарна експертиза визнала неякісними, вилучаються із продажу. Усі продукти, які продаються на ринку, обстежують лабораторії. Молоко й молочку на жирність, наявність доданої води, якість білку, овочі й фрукти на вміст нітратів. Було виявлено надлишкові вміст нітратів. Це полуниця була цього року і, звичайно, редиска. До того, як потрапити на продаж, продукти та сировину для них досліджують лабораторії Держпродспоживслужби. Інженер токсикологічного відділу Володимир Сільчук каже, за місяць провели 1067 досліджень на токсичні елементи, 453 на мікотоксини, 792 на вміст пестицидів та 521 дослідження на фізико-хімічні показники. Пестициди, їх великий перелік, протруювачі насіння. Ми можемо досліджувати свинець, миш'як. Кадмій. А тепер, каже, проводять дослідження інших показників, примір вмісту трансжирів у продуктах. Для сердечно-судинної системи це ожиріння дітей – це проблема, яка в світі піднімається, і вона зараз наразі актуальна. За її словами, виробники не можуть продавати свою продукцію без експертного висновку. Та де чий зразок, ніхто з інженерів та лікарів не може знати. Це, щоб виключити підміну досліджень. Досліджують тут не тільки продукти і сировину для їх виробництва, а й навколишнє середовище, каже заступник директора лабораторії Євген Козятинський. За його словами, в цьому році моніторингові групи жодних перевищень небезпечних речовин не виявили. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.